Вітаю, шановні глядачі лекторію «Наукові зустрічі». У нас сьогодні мандрівка до майже пустелі в Національному ботанічному саду імені Гришка НАН України. Я представляю вам нашого сьогоднішнього спікера та гіда Ірину Валентинівну Марчук. Вона науковий співробітник Національного ботанічного саду, а також член Всеукраїнської асоціації гідів. Доброго дня. Сьогодні у нас буде з вами така подорож майже пустелею. Ми побачимо рослини, які вміють жити там, де дощ випадає дуже-дуже рідко. Це рослини арідних областей. Такий термін цікавий, правда? Що таке арідні? Тобто, щось на сухої степи? Сухої ні. Ні-ні-ні. Ну, можна і так сказати. Там, де дощ, випадає дуже-дуже рідко. Уявіть собі, опадів всього 150 мл, наприклад, на рік. Це дуже мало. Тобто там, де дощ, випадає дуже рідко. Ми можемо побачити тут у нас рослини аридних областей, але дві такі окремі ділянки. Ділянка із кактусами та сукулентами. Бачите назву? Центральна та Південна Америка. Так, ми між двома континентами. Це майже американці. Ми? Да. Зараз знаходимося. Да, це майже Африка. Американці, да? А поруч ділянка з африканськими рослинами. Це дуже цікаво. Чому? Тому що рослини – це сукуленти. Рослини-сукуленти. До речі, слово «сукуленти» – це соковиті рослини, тобто рослини, які вміють запасати всередині якусь рідину, да? Чи як ви думаєте? Ну, я так і думаю. Взагалі, у них коріння невелике, але є певні механізми, як я розумію, вони відмовилися від листків, щоб побільше конденсувати в собі вологу. Так, якщо листки в них є, то листок, як правило, такий товстий. Товстий, всередині є рідина, можна навіть побачити, якщо будь-який листок розірвати, то всередині можна побачити, що рослина досить соковита. Що цікавого? Сукуленти дійсно мають не дуже великі коріння. Коріння майже по поверхні ґрунту стелиться, і рослина може і вміє запасати воду. От найбільш важливе питання до людей, які подорожують пустелями. Яку воду з кактусів можна вживати? О, цікаве питання. Дивіться, більшість людей думають, що це наче діжка така, бочка. Можна торкнутись, і вода струмочком таким можна попити воду. Дійсно, було б так дуже класно, але більшість кактусів має таку іншу структуру, начебто картопля. Начебто картопля. Було б дуже класно, якби там була вода, а там інша структура. Якщо розрізати, наприклад, той же самий кактус, да, кактуси, до речі, це сукуленти також. Якщо розрізати кактус, то ми побачимо, що всередині є рідина. Ми зараз з вами побачимо, що там всередині. І людина крізь пустелю може пройти і вижити. Американська пустеля – це дуже-дуже така… Крізь американську пустелю можна пройти і витримати. Я не думаю, що це дуже-дуже смачна їжа. Ми навіть можемо зараз спробувати шматочок кактуса з'їсти, але я не рекомендую. Можете потримати, можете понюхати. Потримати я згодний. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Дивіться, будь-який кактус має такі маленькі-маленькі колючки. У опунці кактус, який має стебло пласке, у опунці, крім колючок, є такі цікаві штучки, які мають назву глохіті. Вони настільки міцно тримаються за вашу шкіру, що боляче. Так, те, що зачепилося. Кактусу колючки, звичайно, потрібні. Для чого? Щоб його не з'їли. Його всі хочуть з'їсти. Його із задоволенням можуть з'їсти. Тримаємо, да? Це в нас з вами такий дослід. Можете понюхати. На смак він буде схожий на болгарський перець. Ми не будемо його коштувати. Його можна приготувати. А зараз ми проводимо експеримент. Погодуємо нашого відеооператора кактусом. Yeah.
Як на запах як зелений горошок, а на смак як болгарський перець, такий кислуватий. І терпкі такі відчуття таке. Ну, якщо його в пустелі зустріти, то можна нагодувати себе. Так. Звичайний такий вкус. Болгарський такий яркий, а це таке. І росте погано. На огороді довго чекати. А він же цвіте там, де тепло, да? Тобто на наших городах він замерзний. Є кактуси, які зимують в Україні. Це північноамериканські кактуси. Є кактуси, які можуть зимувати в Україні. Вони витримують мінус 30, наприклад. Це Північна Америка. Це мінус 30? Ну, майже. Але навіть якщо... мінус 10? Так. Вони ж кристалізують вологу. Взагалі вони просто витримують. Вони стають такі більш сухими і можуть витримати. Мінус? Може, вони якось стравлюють воду через коріння, щоб там не кристалізувалися? Ну, я не знаю. Я також не знаю, що там робиться, але це цікаво, кактус заквітує весною. Угу. І витримає, він може витримати. Але він колючий. Він колючий. Якщо на наших схилах будуть кактуси рости, я думаю, що це нам не потрібно. До речі, з кактуса готують їжу. З кактуса можна приготувати, наприклад, рагу з м'ясом та цибулею. З м'ясом можна приготувати будь-що, правда? А з нього готують. Чому так сталося? Це кам'яниста пустеля, це дуже спекотна така місцевість. І потрібно щось їсти. Люди готують кактуси, тому що вони голодні. А там є кактус, з якого можна щось приготувати. Чому ми казали за глохіді? Бачите, біля колючки є такі маленькі пухнастенькі штучки, бачите? Це глохіді. Вони якщо на них побачите крізь мікроскоп, то вони схожі на ялинку. Тобто будь-який шматочок заходить в шкіру, а потім назовні складно вийти. А от які алергічні реакції можуть бути від вживання кактусу? Ну і наступне ж питання, є кактуси з наркотичними речовинами? Ну, розділимо. Дивіться, алергія – ні, але подразнення. Подразнення – да, 100%. Тобто, щоб ось таку калючку вибрати зі шкіри, да, потрібно дуже-дуже довго чухати шкіру, да, або вимочувати у воді. Мені було цікаво, як готуються справжні індіанці, да, як вони готують. Ну, це ж боляче. Як може жінка приготувати кактус і з нього якийсь суп зробити? Та у них такі ж навички, як у наших з кропивою. Трохи ні. А пам'ятаєте кукурудзу? Качан кукурудзи, чук-чук-чук-чук, можна почухати, і всі колючки будуть в качані. Потім можна готувати. Або на вогнище. Тоді колючка згоріть. І можна готувати. Далі кактус можна готувати. Це перше. А по-інше, ви запитували за кактус, який має галюцигенні властивості. Це було б класно. Але це, по-перше, цих кактусів дуже мало. По-друге, чому ви питаєте? Якраз я згадав Карлос Кастанеда, я не читав цю книгу, але такий вже є мем. Так. Що він їв кактуси і потім літав над пустелею. Ну, бачите, там не тільки можна літати над пустелею, можна навіть побачити мультики, але без телевізору. Да? Ну, там дійсно є такі властивості, а кактусів таких досить мало. І, звичайно, їх мало хто вивчає. Людям після Кастанеди дійсно захотілося спробувати. Там кактус, щоб були властивості такі галюцигенні, потрібно, по-перше, знати, як це робити. Може бути, наприклад, від незнайомої їжі, вибачте, навіть діарея, крім галюцинації, воно вам потрібно, по-перше. А по-друге, їх мало і, я не думаю. Що можна прямо. Я дійсно не пробувала. В цій колекції галюциногенних немає. Ми пробували їх посадити, але дуже багато тих, хто читав Кастанеду. Кактус має назву Лофофора Вільямсі. Він майже не має колючок. Схожий такий, начебто, на гриб.
Мені завжди жалко цей кактус. Чому? Хочеться спробувати. Кактус росте дуже повільно, і щоб дійсно він мав якісь такі властивості, потрібно там декілька, там 100 грамів, 200 грамів. Він росте 70 років, а його з'їли. Ну, жалко. А скільки цьому кактусу років? Ми кілька разів біля нього проходили, і моя здогадка, що йому десятки років. Десятки, так. Це кактус Ехінокактус грузоні. Він у нас в колекції із 65-го року. Він тоді вже був чималий, да? 65-го року. Але потім, в 2006 році, його посадили на гірку сукуленців, і він зараз без горщика. Тобто він росте повільно, вільно, і показав, наскільки він може бути великим. Це кактус «Золота бочка». Ще що, він може жити 300 років. Він може жити 300 років, але тоді він має бути на ріст, наприклад, метрів 3. І він завжди має кулясту форму. Якщо ви побачите, то кактуси мають різну форму. Да? Інколи вони такі, стебло в них є, інколи стебло кактуса, вибачте, таке пласке, да? Зовсім. Інколи форма куляста. Дуже цікаво, чому кактус вибрав саме кулясту та ребристу форму. Це пристосування. Ребра. Ребра є у більшості кактусів. Ребра – це завжди тінь. Тобто кактус, ну, це пустеля, сонця дуже багато, тінь за рахунок ребер, пів кактуса завжди знаходиться в тіні. Коли сонечко встає зверху, коли збоку, більшість кактусів завжди є в тіні, більшість за рахунок ребер. Якщо довго немає дощу, то кактус так стає більш сухим, да? Якщо піде дощ, то кактус надувається, наче куля. Ребра допомагають йому не луснути. От у пустелі ж вранці конденсується волога, її вживають фауна. А кактуси наскільки от використовують конденсацію вологи після холодної ночі і вранці? Тож теж цікаве питання, де кактуси беруть воду, да? Якщо дощ 150 мл за рік на рік, да? Кактус дійсно бере вологу із ранкової роси. Де, ну, коли вночі дуже холодно, наприклад, 5 градусів, да, плюс, а в день плюс 50, то ранком завжди є роса. Роса випадає на траві. Коли ви гуляєте по траві, то там багато роси, правда, зранку, літом. Так само і на кактусах. Дійсно збирається ранкова роса, будь-яка колючка, будь-яке опушення, бачите, пухнастий кактус, будь-який пух збирається ранковою росою. І по ребрах також стікає ця роса, і рослина п'є воду, рослина набирає води. Бачите, він пухнастий. Скоріше за все, цей кактус росте там, де води дуже мало. Наприклад, гірський кактус. Він росте в горах, і вода стікає, він взагалі не має, да, опадів. Він може зібрати росу за рахунок опушення. Чим більше в нього опушення, тим більше ранкової роси він збирає. Це гірський кактус. До речі, він в шубі. Якщо буде дуже-дуже холодно, він закриється шубою. Правда, хитрий? Пристосований. Ні. Да, у кактуса опушення наче на волосся схоже. Да? Колючки також збирають росу. І крім того, колючки допомагають кактусу закрити від сонця. Ну, це також тінь. Це також тінь. Захищає від сонця свій стовбур. Так. А от кактуси ще й цвітуть. Не всі знають, може, про це. У них є не навіть плоди. Ну, більшість рослин мають квіти, да? Більшість рослин мають квіти. Кактус також квітує. Коли він відквітує, там будуть плоди. Плоди мають назву ягоди. До речі, деякі кактуси дуже-дуже смачні, дуже смачні. Можна їх їсти. Там, звичайно, є насіння. Так? Опунція. У опунції взагалі плід така ягода, але колюча. Якщо просто їсти плоди опунції, то ви будете мати подразнення язика та гортання. Тобто її потрібно очистити, плід опунції. Цей кактус, до речі, в нас ще в нього не було квітування. А які от умови необхідні для квітування? По-перше, вік.
вік, а от опади, нещодавний дощ, наприклад, щоб в нього були сили. Якщо не буде дощу, наприклад, взимку, тоді він квітує. Навіть навпаки. Да. Ми звикли, наприклад, будь-який кактус на підвіконня, якщо ви не будете взимку його лити на нього воду, він буде квітувати літом. І ще цікаво, квіти кактусів дуже-дуже часто вночі з'являються. Вони ж не згорять від сонця. Ні, там інша річ. Коли жарко, коли спекотно, нікого нема, ніякої комахи, ніяких птахів, так? А вночі, коли вже дуже прохолодно, можуть з'являтися, наприклад, кажани, так? Або якась комаха, яка може бути запилювачем для кактусів. Правда, хитрий? Ну, хитрий. Все продумав, він щось знає. Мільйони років еволюції рослин. Мільйони, да. Більшість бабусь коли-небудь обов'язково лікували своїх онуків саме соком алоє. Це дивна традиція, має таке давнє походження. Колись в радянські часи було дуже мало ліків, і алоє, саме алоє використовували як лікарська рослина. До речі, ця рослина дійсно має лікувальні властивості і офіційна лікарська рослина алоє деревоподібним та алоє вера. З алоє вера працювали американські вчені. З алоє деревоподібним працювали радянські вчені. У вас коли-небудь було вдома алоє? Звичайно, я взяв один цей шматочок, посадив, він пустив коріння, і потім були декілька кущів. Ви бачите, це також сукулент. В перекладі слово алоє означає, з арабської мови, означає гіркий. Він дійсно, якщо його спробувати, він буде дуже-дуже гірким на смак. Але він має лікувальні властивості. З ним робили досліди, і він допомагає людям заживляти рани. Алоє використовується з давніх. З давніх-давніх-давен. Взагалі, навіть для воїнів Олександра Македонського, навіть для них, вирощували алоє. Сік алоє на жаркому сонці ставав таким порошком. Цей порошок, він мав назву сабур. Бійці возили з собою. Дивно, да? Бабусін алоє та Олександр Македонський. Справа в тому, що колись у людей не було так багато ліків, да? Це ми зараз можемо піти в аптеку та купити будь-які ліки, а люди раніше використовували саме рослини. Алоє декілька видів, вони можуть бути наче велика пальма. Наприклад, на острові Мадагаскар є алоє, яке росте з таким високим-високим. Інколи алоє має такий дуже-дуже маленький розмір, це декоративно, це дуже цікаво. Так. За рахунок чого, розкажіть, вона росте вверх або ростуть її вшир оці листки? Чи це якийсь сорт? Ні, це залежить від виду. Якщо це алоє деревоподібний, то він буде рости пагонами такими. Якщо це алоє вера, то в нього буде більш така розетка. Більше він буде такими вкорочені пагони. Сік всередині має таку структуру, наче гель. Тобто, чому ні? Інколи сік можна навіть заморозити. Так, у нас це лікування ран, далі простудних захворювань. Взагалі, ви знаєте, я не буду давати рецепти, це важливо, бо ми з вами, да, начебто, не лікарі, але можна, да, Сергій, можна. Що ще цікавого, сок алоє можна заморозити. Тобто в формочках для льоду можна заморозити сік, тоді він не гіркий. Назовні можна використовувати його навіть відразу, як тільки ви зрізали, можна спокійно. Дівчата, до речі, це дуже укріпляє нігті. Ну і волосся також. Він досить непогано розчиняється в воді. І можна сік розчиняти у воді, це буде класно, ополаскуючи для волосся.
наприклад? Ну, ми не можемо давати рецепти. Чому? Ви знаєте, чому. Да? Тому що люди різні бувають. А навіть ветеринарії його також використовують, коли на улюбленця якась ранка, можна сіком заживляти рани також. Так, ще є перевага, що, можливо, коти не будуть їсти алоє. Коти, чому вони його не їдять? Він гіркий. Класно. Можна вдома таку рослину вирощувати, як ви думаєте? Звичайно. Да, чому ні, правда? Чому б ні? Це такий домашній лікар, до речі, така назва у рослини і є, домашній лікар. Квітує. Квітує він не один раз в житті, він квітує кожного року. В домашніх умовах він ніколи не буде квітувати. А він любить, щоб сонечко було зверху. А у нас підвіконня, як правило... А якщо поставити фітолампу? Ні. В домашніх умовах він дуже-дуже рідко квітує. Це 100%. Навіть в оранжереях не кожна рослина квітує. Навіть в оранжереях, хоча тут умови такі, ви бачите самі, майже ідеально. До речі, алоє – це африканська рослина. Це Африка. Це 100% Африка. Дещо схожий він з рослиною, яка має назву агава. Але ви пам'ятаєте, Америка – це там. Це інший континент. А Африка – це зовсім… Вони схожі між собою, начебто кістка. І сок агави теж щось має лікувальні властивості? Так, його використовують. Там багато цікавого з нею можна зробити. Навіть сироп можна зробити. А дещо схоже між собою? Подивіться, так? Агава та алоє між собою чомусь? Ну, вони за фізичними методами пристосувались, напевно, як і да, розумію. Так, да, так, да, так. Да, і стали да. схожими. Але відрізняються між собою, наче кіцка та ягуар, наприклад. Це по-різному, правда? Так, що ще можна такого цікавого про алоє розповідати? Вдома можна вирощувати, навіть якщо ви ось таку рослину посадите в горщик, вона пустить коріння. Але якщо ви поставите в воду, рослина ніколи не буде пускати коріння. Як правило, загніє. Цікаво, правда? Будь-яка частина, крім листа, можна розмножувати таким чином алоє. У вас буде їх стільки, що ви подаруєте їх бабусі чи комусь. Багато людей заводять кактуси вдома заради того, щоб ставити їх перед монітором. В чому тут правда, в чому міф? Угу. Дуже цікаво. Як ви думаєте, чому люди ставлять біля монітору кактус? Чому така прикмета? Навіщо кактус ставити біля монітору, Сереж? Щоб він збирав негативне випромінювання. Яким чином він це робить? Чи були досліди якісь? Як ви думаєте? Я тут сумніваюся і хочу спитати, дивіться. Розвінчувати міф. Міф. Це міф, це дійсно міф. Дивіться, щоб монітори, з монітору забрати якесь випромінювання, потрібно монітор закрити кактусом. Тоді ви дійсно можете забрати. Але це було колись, люди так думали, люди так вважали. І це залишилась така прикмета. Ставиш біля монітору кактус, кактус забирає на себе все. Що буде з кактусом, який стоїть біля монітору? Хіба там є сонце? Як ви думаєте, що потребує кактус? Він потребує сонячного світла, так, бо він рослина, а не гриб. Чому він буде біля комп'ютера стояти? Він там помре. Якщо людина поставить кактус біля комп'ютеру, це буде вбивця кактуса. Кактусу не потрібен комп'ютер. Комп'ютер зараз не такий, як раніше. Вже не ЦРТ. Так. В нього немає такого випромінювання. А традиція залишається. Тому ми не будемо ставити кактуси біля комп'ютерів. Як ви думаєте? Більше ні. Більше ніколи. Бо він там помре. Там немає сонця. Ще одна перевага домашнього розведення кактусів, що можна забути його полити, і йому від цього нічого не буде. Ну, це так. Якщо ви забудете кактус, до речі, люди, які ви зараз під час війни виїжджали із своїх квартир, вони залишали вдома кактуси. Кактуси вижили. Кактуси вижили. До речі, вижили орхідеї, деякі види фікусів. Кактус
не можна залишити без води. Кактус може бути півроку, наприклад, без води, але йому потрібна вода. Чому? Тому що він в горщику. Він не зможе знайти ранкову росу. Де в нас в квартирі є ранкова роса? Немає ніде. Він загине. Але у нас був такий експеримент, ми забули кактус у шафі. Ну, він там десь рік був. А як же світло? Без світла він став такий дуже-дуже не зелений. Але він витримав, була така справа. Чи можна вдома тримати кактус? Але я зрозумів, чому вдома тримати. Чому потрібно тримати вдома кактус? Пилюку збирає? Ну, пилюку збирає, там цікавості, більше нічого. Більше нічого. Це модно, там дарують, продають. Ми навіть на це. Так? Таке питання. В епіцентрі дуже багато таких кактусів, до яких вирізають центр і ставлять квітки інших кактусів. Ну, це прививка, це класно. Можна вирощувати кактуса, привити кактус, можна вирощувати, це цікавіше. Будь-який кактус можна привити на будь-який кактус. Тобто можна один на інший прививати, це цікаво. Чому ні? Так буде, можна декілька кактусів на один кактус привити. Але інколи в епіцентрі, в будь-якому супермаркеті, продаються кактуси з квітами. Це завжди квіти штучні. Тобто їх приклюють там клеєм, і вони штучні, це не квіти кактусів. Інколи можна побачити кактуси, які мають червоний колір або яскраво жовтий. Це також кактуси, які фарбують. Це фарбований кактус. Фарбований. Як звучить? Ну так, фарбований кактус, його дуже шкода. Що ми можемо зробити? Ми не будемо купувати фарбований кактус. Тоді їх не будуть фарбувати. Так? А чому люди, до речі, вирощують кактуси вдома? Навіщо їм це? Як ви думаєте? Пил збирати. Ну, цікаво, так. Да. Колекція – це цікава, це яскрава рослина. Чому б ні? Якщо у вас підвіконня, де багато сонця, рослини будуть щасливі. Якщо ви не любите рослини там доглядати за рослинами, кактус витримає ваш догляд. Чому ні? Але якщо багато сонця. У вас вдома є кактус? Кілька разів був. У вас вдома жили справжні американці. У кого вдома є кактус, у того вдома живе американець. Це дійсно американська рослина. Більше ніде в світі їх не можна зустріти. Це американська рослина. Тобто в американських пустелях найбільш різкий клімат, що так от рослини оформились в кактуси. А, да. Це 100% американець. А в нього, бачите, в нього такі колючки, дуже багато колючок. Да? Це таке пристосування, щоб збирати. Ми з вами вже казали за це. До речі, кактуси можна, колючки можна використовувати по-різному. Інколи це можна використовувати як для татуювання. Да? Інколи, щоб робити шрами. Інколи навіть можна затягнути рану. Ну і ще таке цікаве питання. З кактусів роблять текілу. Чи є у вас тут в колекції екземпляри для текіли? Дуже-дуже часто таке запитання є, з якого кактуса можна робити текілу? Це взагалі не кактус. З кактуса можна приготувати, наприклад, джем з плодів кактусів. З кактусів можна приготувати їжу, чому ні, там, наприклад, рагу. Да? А текілу роблять з іншого сукулента. Цей сукулент має назву агава. Побачимо? Так, давайте до агави. Там, в кутку. Було таке запитання, з якого кактуса можна зробити текілу. Текілу завжди роблять з рослини, яка має назву агава. Їх декілька, багато видів. Виглядає вона завжди ось такими широкі листя, вкорочена розетка, така дуже-дуже цікава рослина. Всередині листка є сік. Але якщо ви побачите Сергій зараз, то ви можете побачити, що вона досить суха. Не можна сік зробити з сухої агави, да? Значить дрова такі. Її вимочують?
Ні, там інша традиція. До речі, ми цей лист не зрізали. Ні, ми цей лист зрізали, але для того, щоб люди могли вільно тут ходити. Щоб це до нашого візиту. Ми не винні в тому, що він зрізаний. Цей лист нам потрібно було прибрати. А ви бачите, скільки колючок на агаві? Взагалі не дуже багато, порівнянні з іншими. Ні, по краям. От по краям хоч не поколотися. А дивіться, який шип. От шип я згодний, він може бути. На що він схожий? Значить, цвях. А його використовують індіанці як цвях? Індіанці? Інколи так, да, а так взагалі це ідеальний наконечник для стріли. Тобто, якщо побачите всередині, то там є такі дуже цікаві і міцні волокна, дуже міцні. З них можна зробити тканину, з них можна робити канати, наприклад, ласо або навіть тетиву для лука можна зробити. Але до текіли. Коли агава квітує, тоді цей сухий лист стає більш такий вологий. Взагалі агава квітує тільки один раз в житті. Все, що вона накопичила в листках, вона віддає квітоносу. Квітонос буде такий дуже-дуже великий, він буде схожий на великий стовбур. Де ж розміщається? Це окремий стовбур? Ні, це центральний паросток. Паросток буде, там буде квітконос. Неважливо. Так. З центру буде рости квітка. Це буває один раз в житті. Один раз в житті. Тобто рослина накопичила сили, і тоді все, що вона накопичила, вона віддає квітки. Монокарпічне квітування тільки у більшості видів агави зустрічається. Квітка буде досить висока. Це буде 5-6 метрів за вишки, 3-4, якщо агава меншого виду. А тоді рослина має сік, тільки тоді збирають сік. Але у мене до вас буде питання. Як ви думаєте, текіла – це напій, який придумали індіанці? Здається, напевно, це синтез двох культур – іспанської та місцево-індіанської. Так само і з шоколадом вийшло. Да, ви правильно кажете. Будь-який індіанець не міг пити вогняну воду. У них, навіть, усвоєння алкоголю було дуже погане порівняння з європейцями. Да. Коли агава квітує, то зрізали цвітонос, ось цей квітконос, і тоді збирали сік. Цей сік через 5-6 днів можна було пити, і він був схожий на пиво. Тобто індіанці – це такий напій, який мав назву пульки. Але коли процес ферментації закінчився, то можна було починати процес дистиляції. Європейцям потрібні більш міцні напої. Так, більш міцні. Тобто це просто придумали європейці. Індіанцям не можна було пити міцний алкоголь. Що ще цікавого? А можна стимулювати цвітіння агави? Її поливають? Ні. Нічого ви не зможете зробити, навіть якщо це буде Мексика, да? Нічого. Вона квітує тільки тоді, коли вона хоче. Тільки тоді. Ніяк. Нічим ви не зможете. Стимулу ніякого немає. Але взагалі, так, квітування агави – це життя рослини. Тобто рослина, якщо заквітує, то вона закінчить дуже повільно помирає, дуже повільно. Вона після квітування, в неї все так засихає, вона десь так півроку така дуже-дуже повільно помирає. Але цікаво, що роблять стекілу, вони взагалі листя відрубають і залишається ось такий стовбур, він буде схожий на шишку, з нього саме роблять напій роблять з нього. Ну, мексиканська кухня дуже гостра, дуже міцна. Кухня, так. Да. І вона є синтезом місцевих традицій та європейської, іспанської. До речі, перець чилі та інші такі гострі перці – це Америка. Ви здивуєтесь? Америка дуже багато рослин привезла. Ну, перець нам відомо, що він перець, з Америки. Перець, так. А ви знали, що чорнобривці – це також американська рослина?
От про чорнобривці не чув, так, не цікавився. А соняшник? Соняшник? Так, це американська рослина. Добре, гарбуз. Гарбуз? Це американська рослина. Чуєте, як все по-іншому? Що ще? Ну, картопля ми знаємо, да? Картопля, томати, кукурудза, то всі знають, да, що да. А чорнобривці – це суто американська рослина. Дивно, правда? Це класно. Не тільки агава. Інколи кактуси мають такі, стовбур дуже-дуже міцний, дуже міцний. І всередині в нього наче деревина. Тут можна побачити, якщо постукати посередині. Це ксилема флоема, до речі, ось тут у мене є сухий кактус. Всередині в нього досить така тверда. Деревина майже? Ні, майже, але там ну, ніякої деревини немає, але ось ксилема стає таке дуже міцною, дуже твердою, і можна з нею робити щось. Наприклад. А наскільки воно якісне, як паливо? В пустелі ж дерев небагато, щоб розводити багаття. Слухайте, так це є, з кактуса можна зробити багаття. Якщо він засохне, ну жалко, звичайно, але можна зробити багаття, якогось скунса засмажити, чому ні? Ну, от, як правило, подорожують пустелою американською, з чого розводять багаття? Що знайдуть? Як правило, це сухий кактус. Сухий кактус або листя агави, наприклад, або листя, ну я знаю, там, ну взагалі знизу агави дуже багато листя. Можна робити багаття. І ще цікаво, з цього можна зробити вігвам. Цереус – це висока, дуже високий кактус. Дуже високий кактус. І зі стовбуру, умовно стовбуру, да, можна зробити вігвам. Тобто він буде легкий. Ви чуєте, на що він легкий? Це старий шматок, а якби він був… Досить міцний. Досить, так. Натягти шкури. Да. І буде… І буде справжнє місцеве житло. Ну це дивно, да, всередині така. До речі, коли будували багатоповерхівки, це також підглядали, як створений стовбур Цереуса. Він наче заармований такий, дуже-дуже ажурний. Цікаво, інтересно. Ну, цікава інформація. Ви пам'ятаєте, де виникли перші багатоповерхівки? Перші багатоповерхівки, перші хмарочоси, це, звичайно, США, так. Нью-Йорк. Так, так. Коли почали застосовувати технології поєднання сталі та бетону. Угу. А можна було це спостерігати саме у Цереусів. Це дуже високий кактус, дуже великий кактус. Або карнегія, мабуть, ви бачили, да? В американській пустелі кактус такий високий, в нього ну, більше 6 метрів. Більше. Багаття. Багаття можна зробити з кактусів, дійсно. Можна вижити. Так, а серед африканської колекції немає баобабів? Ні, їх у нас... можливо висадити? Ні, ні. Ви знаєте, там ми саджали, рослина росла дуже повільно, і було холодно. Всі. Але щоб він став ось таким, потрібно 1000 років. Ми такі саджаємо їх, і скільки ми будемо чекати? 1000 років. 1000 років. Є такі, ну, у кактусів є дуже цікавий спосіб переміщатися. А оцей кактус, він буде схожий на такий міцний гачок або міцну ялинку, якщо… Він ціпляється до тварин, які ходять по пустелі і розносяться. Так, маленький шматочок відчепився, да, і потім тварина, відчухавши, таким чином рослина може подорожувати. Дуже класний спосіб, дуже боляче. До речі, коли у вас вдома падає кактус, ніколи не ловіть падаючий кактус. Це такий вислів. Ну, він досить міцний, як я розумію. Нічого з ним не буде? З кактусом ні. З кактусом ні, він потім пустить коріння і буде рости в іншому місці. Але це дуже-дуже обережно. Кактуси вдома не можна вирощувати, якщо у вас вдома є діти. Взагалі, якщо ви пам'ятаєте, то у пальми є два типи листя. Один наче віяло, а інший наче схожий на пір'ячко. Тут лист такий широкий, та, наче лезо. До речі, дуже міцна голка тут, дуже міцна голка. Так, ми знаходимося біля майбутнього цвітіння агави.
Який це вид? Через скільки буде воно цвісти? Ну, заквітує вона, мабуть, десь 2-3 місяці, да? Можна буде. Вона довго квітує. Квіти дуже-дуже запашні, до речі. Вони пахнуть огірком. Це так цікаво. У нас колись квітувала агава, і стовбур був вище, ніж дах. Ми відкривали форточку, але потім, звичайно, літом зрізали цвітонос і можна, квітконос, і можна було закрити форточку. Дуже цікаво. А місцеві комахи наскільки реагують на цвітіння тропічних рослин? От. Як всі. Як всі, якщо добре пахне, чому ні? Є такі сукуленти, які пахнуть навіть дуже-дуже недобре. Дуже недобре. Є сукуленти африканські, які мають запах, наприклад, гнилих тряпок. Або, вибачте, шкарпеток. Тоді комахи, мухи взагалі, тільки мухи на них реагують. А більшість рослин, та метелики також літають. Бджоли, да, також дуже-дуже класно реагують. Буде дуже багато насіння настільки холодно. Буде дуже багато насіння буде настільки багато, що агаву можна було б засадити всю цю ділянку. Ну, як я розумію, ви насіння можете продавати туристам. І вони будуть висаджувати у себе агаву. Можна також, да, чому ні? Чому б ні? Да. Хай висаджують. Розкажіть про це цікаву рослину юка. Вона дуже схожа на пальму, але це не пальма. Юка є навіть на півдні Америки росте. Вона росте в Україні, в садових центрах її можна зустріти. Юка, в неї квіти схожі на дзвоники, але такий колір буде, наче молоко. Дуже смачні, до речі, квіти. З волокон юки можна робити тканину. Можна робити тканину і якось використовувати її. Стовбур міцний. Ну, це сукулент. Взагалі це сукулент, там немає такого, наче дерева, да? Не буде таке. Будь-який сукулент має такий більш рихлий стовбур. Так? Юка з коріння. Коріння можна, до речі, їсти. Коріння буде таке потовщене, можна з них їсти, щось приготувати. Якщо ви голодний, будете знати. Так, глядачі вже знають, що можна їсти в пустелі від кактусів до юки. Ну, юка, да, там квіти, до речі, дуже смачні, дуже смачні. Ми стоїмо поруч з рослиною, яка має назву Неліна. Це також такий дивний сукулент. В нього стовбур, дивіться. Ну, це вже справжній стовбур. Да. На що він схожий? Ну, це вже дерево, ну, реально дерево. Ну, дерево так, але це сукулент. Дивіться, в нього стовбур такий, наче пляшка. Бутилкове. Так, дерево. Ну майже, да. Інколи на це дерево кажуть, що це слонов'яча нога. Бачите? Два таких величезних. І от в центрі цього розширеного стовбура багато вологи? Ну, не так, як в бочці. Взагалі кора більше накопичує вологу. Тут ще є така цікавинка. Дивіться, листя у рослини дуже-дуже такі довгі, да? Дуже довгі. Коли є дуже велика жара, то лист засихає. Бачите довжина листка? Він досить такий гнучкий, і з нього можна робити капелюх. Самбреро роблять саме з листя ноліни. Неліна, бакарнея, слоновича нога – це народна назва. Чому б ні? Чому б не можна так рослини назвати? І воно росте в варидній чи в пустелі? Це частині. Мексика. Це 100% Мексика. Тобто, коли ви вдома побачите, що рослина засихає ось так, не потрібно буде додавати воду, тому що це рослина мексиканська. Це рослина із мексиканського такого рідного клімату. Тут мала би грати музика. Да? Мексика. Самбреро. Ну, дійсно, самбреро можна зробити. Лист, коли висохне, він такий досить гнучкий. Я покажу, мабуть, ось тут в нас сухе листя. А коли дуже жарко, то дійсно листя засихає. І це з нього можна щось плести. Цікаво, правда? Так, цікаво. Вже справжнє дерево. Да, тут вже по-іншому.
Що ще в нас такого? Ну, сукуленти знизу – це звичайні сукуленти, це архівері різні, різні. А справді, чи є сукуленти, в яких от береш, відрізаєш шматок і наливаєш собі воду в пляшку? Ні. Такого ніколи. Не існує. Це ні, ніколи. Всі думають, що можна кактус пити, а він всередині більш схожий на картоплю. На картоплю, тобто там інша структура. Ну от в Африці, я знаю, що якісь дерева накопичують справді вологу з дощів у себе внутрі, в дуплі. Ну, якщо це, ну, наприклад, американська рослина, яка має назву бромелія, в неї листки дуже-дуже міцно між собою так, що там води до 10 літрів, можна води, відро. Може бути води до відра. А, неважливо. Так, який кактус не можна тримати вдома, який я ніколи би нікому не рекомендувала? Це кактус опунце. Їх багато видів. Опунце, ми з вами її навіть куштували, да? Опунце має такий плаский стовбур. Бачите, тут такі крапочки, наче... А вона ядовита? Ні, вона не отруйна, ні. Але ці... Голки, які мають назву глахідії, вони дуже-дуже довго тримаються на шкірі. Тобто вдома таку рослину краще не тримати. Опунці, будь-які види опунці, краще не тримати вдома. Ми зараз біля африканської рослини, яка частково загинула через холод. Ви знаєте, всі думають, що більшість сукулентів можуть витримати, да, вони ж пустелі, там буває сніг, буває дещо, а це африканська рослина еуфорбія. Їх багато різних видів, і більшість еуфорбій ростуть там, де 20-25 градусів. Це екватор, екваторіальні пустелі? Ну, умовно, да, умовно, і там також є еуфорбії, які ростуть більше в Північній Африці, але більшість еуфорбій просто не може, не витримує, коли дуже-дуже холодно. Ця рослина вже загинула. Було дуже холодно, було 4 градуси. Але ж вона частково ще зелена. Частково, так. Да, це дуже обережно, це білий сік. Можна зняти з великої? Вкусний невід. Будемо дуже-дуже-дуже обережні. Чому ви кажете, що ця рослина загинула, якщо в неї, от ми бачимо, ви зрізали, є сок? Ні, частково рослина загинула, тобто стовбур – все. А деякі пагони залишились, і вони, їх можна відновити. Їх можна відновити і можна посадити рослину заново. Але з еофорбії, молочай, інша назва, да, народна назва, будемо дуже обережними. Ви бачите, білий сік. Він отруйний, да, якщо його куштувати, і він має такі властивості, якщо він потрапить на кожу, буде такий неприємний опік. Да, дуже-дуже обережно. Вдома еофорбії також краще не тримати ніколи, особливо, коли є діти або, наприклад, кішка. Будемо знати. В нас рослина загинула, це дійсно це дуже шкода, тому що рослина доросла. Але, як ви бачите, можна її відновити і буде інша рослина. Але цей стовбур потрібно буде прибрати. Еофорбія не підходить. А швидкість росту еофорбії теж повільна? Також повільний, я думаю, дуже, потім руки помийте. Ні, щоб такий стовбур був, потрібно десь 20-25 років чекати. Це дуже довго. Для поповнення колекції ви висаджуєте скільки рослин? Одну чи потрібно 3, 4, 5 для страховки? Ви знаєте, якщо рослина одна, це ще не колекція. В колекції має бути 3, 5 або 7, майже однакових. Якщо це, да, і різностатевих також. А що це за рослина? Кавуни схожі, але це, як я розумію, не кавуни. А на цибулю не схоже, ні? На цибулі також трохи схоже. Це Bavaria volubilis. Рослина, до речі, до гіацинтових відноситься. Але, ви бачите, ця рослина може жити без води півроку. Зверху це цвітоноз. Він буде десь завдовжки 5-8 метрів. Рослина також хитра. Вона насіння буде розкладати там далі. І цю рослину
заборонено їсти чи можна їсти? Колись її куштували, колись її вживали в їжу, але це було дуже давно і мало. Тобто в Африці там не їдять цю рослину, а у нас її колись їли, щоб швидко схуднути. Оце але актуально. Можна було схуднути назавжди. Тобто рецепт вже втрачений. Bovea volubilis – дуже рідка рослина. В неї завжди така от форма, да? Наче схожа на каву, такий кавун, да. Це касула, товстянка. Напевно, цю рослину більш-менш знають, її часто люблять бухгалтери ставити в себе в кабінеті. Чому її так називають? Через листя, яке схоже на монетки? Ну так, да, грошеве дерево. Дерево, яке дуже-дуже схоже на монетки. Але це також сукулент. Сукулент африканський, до речі. Це Африка. Як ви гадаєте, як часто там іде дощ? Тому, будь ласка, думайте, як її можна, да, за нею можна доглядати. Це африканська рослина. Я не думаю, що вона може принести гроші. Але якщо її продавати, то так. Да. Це така прикмета, якщо є вдома грошеве дерево, то все буде добре. Так, і в нашій подорожі ми йшли-йшли Америкою, Африкою, і зараз ми вже дійшли до Мадагаскару. О, як ви гадаєте, остров Мадагаскар, яке має походження? Це кораловий остров чи це острів... Я б, скоріше, його назвав би частиною африканського континенту, яка відкувалася. Так, да, це материковий острів, він дуже-дуже унікальний. Там є багато ендеміків. Ось, наприклад, ця рослина – це пахіподіум ламера. Дуже схожа на пальму, правда? Але на пальмі хіба є колючки? Ні, є. Пахіподіум ламера дуже красиво квітує. Тут в нас рослини ендеміки острова Мадагаскар. Алаутія – така дуже цікава рослина. Коли дуже спекотно, то листя засихає. І тоді ми вже бачимо, що це сукулент із шипами. Я би не змогла би пройти крізь такий ліс. А ви? Напевно, місцеві його обходять. Так, ніхто не хоче. Ви бачите, поруч з нами рослина росте товстянка, портолакарія. Вона дуже схожа на товстянку. От ми з вами бачили грушеве дерево, а це дещо схоже на товстянку, яйцеподібне. Хоч би шипів. Це головне, так. Да. На Мадагаскарі є також каланхоя, в нього взагалі листя, бачите, такі пухнасті-пухнасті. До речі, опушення на листках допомагає рослині захищатися від спекотного сонця. Глядачі лекторії наукові зустрічі, просимо вас підтримати благодійний фонд на підтримку ботанічного саду, а вже на другому місці підписуйтесь на наш Patreon, який підтримує наш проєкт «Лекторії наукові зустрічі». Ви знаєте, ботанічний сад зараз потребує дуже-дуже багато допомоги. Якщо у вас є можливість, є такий фонд, він має назву «Pelly Can Live». Це для підтримки ботанічного саду. Будь ласка.